Причиною масового отруєння людей на Одещині стало недотримання санітарних норм у кіоску, де продавали шаурму. Нагадаю, на лікарняних ліжках опинилися десятку людей. У них медики виявили сальмонельоз. Чи зроблять чиновники висновки, дізнавався Андрій Анастасов. Кіоск швидкого харчування в селищі «Авангард» під Одесою. В останні дні серпня тут активно торгували шаурмою. Згодом 40 людей госпіталізували, серед них і діти віком від 3 років. Симптоми всіх однакові – підвищення температури, інтоксикація, діарея. Сьогодні вже відомий остаточний діагноз – сальмонельоз, тобто кишкова інфекція. Бактеріальна інфекція, возбудитель попадає в організм чоловіка, я ще раз повторю, тільки через рот. Зараженной пищей, зараженной водой. Достаточно тяжело протекает, особенно она тяжело протекает у маленьких детей. В среднем 5-7 дней длится лечение. Наразі в лікарні залишаються 23 людини, 4 діти. Стан середньої тяжкості. З журналістами спілкуватися відмовляються. Що ж до кіоску з шаурмою, то перевірка виявила там численні порушення норм санітарного законодавства. Поліція відкрила кримінальне провадження. Винуватцям загрожує штраф чи 3 роки обмеження волі. В торгівельному павільйоні дійсно не було забезпечено водопостачання, звичайно, не було водовідведення, не було виробничих приміщень для того, щоб готувати продовольчу сировину для шаурми, не були створені умови для дотримання правил особистої гігієни. Зараз кіоск зачинений, де власники – невідомо. Місцеві мешканці розповідають, ця торговельна ядка була дуже популярною у жителів селища. Особливих нарікань на роботу продавців не було. Ну, кожен день там стабільно народ, хто з роботи йде, хто просто лінь готовить. Ну, сам кушав, ну, не сказав би, що там щось прям не так, що там м'ясо упало, підняли, далі готовлять. Саме стандартна шаурмушка. О том, що можуть отравитися люди, навіть не підозрювали. А от обласна держадміністрація після цього інциденту вирішила провести перевірку всіх подібних об'єктів на Одещині. І в разі виявлення порушень місцеві чиновники мають закрити ці торговельні точки. Утім, чи доведуть справу до кінця – невідомо, адже це не перший випадок отруєння шаурмою, придбаною на ядках. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область.